Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас буде з українським виробником, з виробником художніх товарів. Доброго дня, Ігоре! Бачите, як Доброго дня, чудово доброго все. вечора, доброго вечора. Добре чути вас. Доброго вечора. Так, вже Добрий вечір. вечір. Так, Тато вже. дуже раді вас вітати. Дякую, що ви згодилися з нами на прямий ефір, тому що багато цікавого ви можете розповісти. Я трішечки вам зараз розкажу нашим слухачам, поки вони приєднуються з нами сьогодні в прямому ефірі на зустрічі власник підприємства Denver Art. Denver Art – це є компанія, яка виробляє художні матеріали, полотна, підрамники, ґрунти. Так, ви також робите, да, Ігоре? Ну так. Да. Ігор Сокол з нами сьогодні на зв'язку з Open Art Академією, власник компанії Denver Art. Ігор Сокол. Вітаємо вас ще раз. Бачу, до нас люди приєднуються. Дякую, дякую, пані Світлана. Дякую, щиро дякую за таке тепле, як то кажуть, тепле сприйняття. Доброго вечора всім, хто приєднується. Доброго вечора всім. Там бачу, що приєднується до нас помаленьку. Ну, що сказати. Такий трошки ніби складний час, бо ми живемо в складному часі. Але, як казала Леся Українка, контра спем сперо. Ми все рівно сподіваємося, що все буде окей. Тому, можливо, щось трошки розкажемо про компанію Denver Art, як вона заснувалася, яка була причина цього. Мене надихнуло, я завжди це розказую, що мене надихнуло одне. У нас є живописна майстерня в Дрогобичі і багетна майстерня. І дуже часто художники приходили і казали: Ігор, а ви маєте полотна? Я думаю, так багато людей питає. Думаю, невже в Україні це є проблема мати художнє полотно? Ну, почав чуть цікавитися, і в мене, в принципі, стала ціль в життю. Зробити щось, щоб люди мали якісне і вироблене в Україні, але з якісного матеріалу і для якісних робіт. Так як я по професії зовсім не є ні художник, я є юрист церковний, і я вирішив зайнятися тим, ну, я вчився в Ватикані на юриста церковного. Я вирішив зайнятися цим, як то кажуть, це стало моєю метою. І 1,5 року ми тестували, я винайшов свій власний ґрунт, акриловий ґрунт, і ми почали практикувати за 1,5 року практично. Ніхто про нас не знав, бо ми не могли ще сказати, що ми щось робимо, тільки просто наші знайомі художники тестували, пробували, і в кінцевому результаті сказали: Ігор, окей, можеш цю продукцію пускати для виробництва і для загалу. І в 2019 році перша моя презентація була в місто Славсько тепер називається. Людям це сподобалося, і важлива одна річ була. Я хотів зробити полотно і ґрунт, який відповідає вимогам сучасності. Тому що колись виробляли ґрунти на різних основах, на яєчних, на масляних. А зараз ми живемо в світі акрилу, в світі пластику. Тому я вирішив розробити акриловий ґрунт безпосередньо, де не є присутня жодна речовина, яка є природнього походження, така як желатин. І це було найскладнішою проблемою, тому що желатин є природня речовина, а акрил є штучна речовина. Це похідний пластик. Від пластику йде. Акрил, до речі, робиться, мені здається, з фасолі, з шкури фасолі. І не пройшло багато часу, я винайшов проклейку для художнього полотна, де проклейка впитується в полотно, акрил до нього впитується, тому це є невід'ємні дві речі, які практично не від'єднуються одна від одної. Тому що багато було тестів. Це дуже важливо, тому що дуже багато товару на Україні є, де пише там полотно ззаді не мочити. Уявіть собі, що художник іде на пленер,
А я з ними був, гуляв, ми попадали під дощі, і художник боїться, Так. щоб його полотно робить красиву Не повело. картину, малює прекрасний пейзаж, завтра попадеться в підводу і може потягнути. Ні, якраз цим і відрізняється полотно компанії Denver Art, що наше полотно не то, що водостійке, бо водостійке є тільки клейонка. Наше полотно не боїться води. Тобто художник спокійно може його навчити, випрати його і знову на ньому працювати. Але це не означає, що їхня фарба, яку вони наклали, чи акрилова, чи масляна, буде не адгезія погана. Ні, навпаки, я придумав такий ґрунт, щоб фарба художника пристала на полотно, і полотно не забрало всередину фарбу. Дуже часто художники нарікають: йой, я вчора промалював, ранком встаю, вже нічого немає. І воно прожухло, да, таке Воно буває. прожухне. Так. Це означає, що просто користуються гіпсовими ґрунтами. Гіпс – це природня речовина, чи крейда, вона просто впитує і з'їдає фарбу. Тому моєю ціллю було зробити оце. Ну і пізніше ми зареєстрували компанію. Компанія Denver Art є офіційно зареєстрована в Україні і в Європі. Тобто це є вже зареєстрована торгова марка. Так що я його назвав цей. І так сподобалось син мій Денис, Вероніка, тому і назвав Denver Art. Це в честь моїх дітей. І таким чином ми працюємо. Наразі ми розробили 9 видів полотна. Тобто компанія Denver Art виробляє 9 видів практично. Ми виробляємо тонке полотно, бязь, середнє зерно, біле, середнє зерно, грубе полотно, тепер щойно приїхало з Європи. 4 види кольору, тобто охра, умбра і світло-голубий або світло-сірий і умбра. Тобто ви маєте вже, я знаю, що ви маєте, але я хочу, щоб наші глядачі, ті, хто бачить, дивляться нас зараз, щоб знали, що в Denver Art вже є. Ми розробили оце чорне полотно. Ото є півколо. Це є півколо. Я теж придумав всі види категорій. Наприклад, це ми так натягуємо, це є фанера. Вона зроблена не просто з фанери, це вирізає станок. І воно абсолютно практично для художника, тому що воно має свою губу, так як звичайний підрамник. Так, звичайний підрамник, ми його отак делікатно натягуємо. Це є тяжка, трудоємна праця. Ця людина тягне все вручну. Це, наприклад, колір чорний. Він дуже практичний через що? Що художник дуже багато використовує, щось намалював, наприклад, дуже презентабельно, коли там маки малюють, дуже красиво виглядає на чорному тлі. Так, після чорне полотно... Я одну хвилиночку, я тільки хочу сказати нашим глядачам. Зараз на Ігорі, на фотографії Ігоря, на відео, йдуть коментарі. Ви можете отак пальчиком постукати, і коментарі зникнуть, і вам буде краще видно екран. Це перше. І, вибачте, я зараз ще 2 слова хочу. Якщо у вас виникнуть якісь питання щодо полотен, так, або до зерна, ви, будь ласка, якісь питання, будь ласка, пишіть, і ми маємо змогу наразі задати запитання пану Ігорю. Добре? Так, безпосередньо. Так. Да. Вибачте, що я вас перебила, і тоновані полотна, так. Так, тоновані полотна, вони ексклюзивні чим? Тому що, наприклад, хтось вирішив намалювати обличчя людини. І для того, щоб намалювати обличчя людини, художник мусить стонувати полотно в колір умбру. Для чого? Тому що коли накладання йде білої фарби на колір умбра, появляється обличчя людини, тілесний колір появляється, який вже легше художнику витягнути. Я сам не художник, але я дуже багато в мистецтві працюю. Я з художниками по цілій Україні їжджу, ми пленери різні організовуємо. Від Івано-Франківська, в Вільшани були, в Києві дуже багато пленерів ми проводимо, тому що я безпосередньо працюю з художниками, дивлюся, як вони задоволені. І це є натхнення для нас. Тому що моя праця – це моє практично хобі. Це моє хобі. Я так вирішив в життю, щоб ми щось в Україні і створили своє.
Тому Обов'язково. якісні полотна у вас, тому що я сама замовляю полотна в Denver Art і дуже довольна, не знаю, як буде українською Задоволений. мовою. Задоволений. Задоволена, дякую. Да. І дуже задоволена. І що хочу ще сказати, що насправді, коли художник малює, так, то біле полотно треба закрити фарбою, тому що воно збиває. А коли умбра, то це дуже-дуже зручно насправді. Так. Ну так, от якраз цей колір умбра, бачите? Оце є колір умбра. Він досить такий оригінальний колір. Ми ніби беремо колоранти в іншій фірмі, така фірма, німецька фірма є колорант, але я ніколи не задоволений тим, що це є те, що я купив. Бо колоранти ми купляємо. Ґрунт виробляємо самі, колоранти купляємо. Тому я комбіную сам. Тут є 3-4 кольори, я комбіную сам, поки мені не вийде там 50 літрів, 80. Єдиний ексклюзив цієї компанії, що власник компанії виробляє сам ґрунт. Тобто я не дозволяю нікому виробляти ґрунт. Тому що ґрунт, по-перше, є секретом компанії, і я постійно боюся, що, не дай Бог, щось не то. Тому що може людина, є природні чинники. Працівник може забутися щось покласти. А основа ґрунту – це є 15 інгредієнтів. Там дуже часто важить в 100-200 кг ґрунту, важить дуже часто 5-7 грам будь-якої хімії. Дасте 8 грам, вона вже буде інакше. Буває таке, що один раз сталося таке, що недобросовісний виробник написав, що основа ґрунту є титан білий, то він вислав нам іншу марку титану, ми не розуміли причини, чому полотно жорстке. Все перевірили, все перемордувалися. Все пов'язано, так? Наскільки, я так часу кажу, що виробити ґрунт – це таке саме, як зварити борщ. Кожна жінка робить свій прекрасний борщ. І кожен день ґрунт виходить інший. Він має ті самі інгредієнти. Напевно, він залежить від настрою. Ну, але я стараюся працювати завжди з настрою. Я жартую. Але дійсно я не дозволяю ще працівникам виробляти ґрунт з однієї причини, що я маю час іменно для того, щоб виробити їм ґрунт, там 800-1000 кілограмів на 2-3 місяці, і вони це працюють. Тому що є одна небезпека. Ще одне запитання. Тобто Denver Art виробляє полотна і ґрунт, який можна у вас замовити і самому натягнути полотна і загрунтувати, так? Людина спокійно може собі замовити будь-яку баночку акрилового ґрунту. Це ґрунт компанії, він має термін придатності. Ну, вже вам скажу, 3-й рік він у мене вже є як для тесту, він ще не пропав. Тобто я багато речей пробую з своїм ґрунтом, я пробую намалювати бетон на вулиці, і він ще 3-й рік під дощом і морозом, і впливом середовища ще тримається. Так що я думаю, що оцей ґрунт люди будуть задоволені. Це залишиться в компанії як це мій винахід. І я задоволений тим, що він так сталося. В 3-й годині вночі сталося те, що я придумав остаточну хімію, дав, мені вийшов прекрасно. Отак серед ночі. В 3-й годині вночі я сказав ура після 1,5 року роботи. Супер. Супер. Насправді це дуже важливо, тому що коли художник малює, і важливо працювати з якісними матеріалами. Це, це потреба така в цьому є. І дякую вам, що ви цим займаєтесь і робите це, і це ваше хобі. Звичайно, бачите, якість, мені здається, чому в Україні є проблема у виробництвах. І чому ми маємо проблему з Європою в продажі товару? У нас немає задекларованої якості. Ми сьогодні робимо прекрасно. За рік часу ми вже щось не додаємо, ми вже щось економимо, ми щось замінюємо. Немає такого в Європі. Я прожив в Європі 13 років. Якщо людина виробляє мармур, вона виробляє його. Мармур.
По Ну, я був рецепту. по рецепту. І цей рецепт передається з покоління в покоління. А не просто сьогодні придумав, завтра придумав, бах-бах-бах-бах-бах, зробили. Немає такого. Ми повинні привикнути одне – рецепт і більше нічого. Якщо він якісний, добрий рецепт, хай іде в десятиліття. Я не міняю свій рецепт вже на протязі 3 років. Я хочу придумати інший ґрунт. Я вже його зараз практикую. Це ґрунт, практично італійці виробляють фабіано, полотно для малювання, папір для малювання акварелі. Це ґрунт, який впитує фарбу, тобто вона на водній основі. А я поспорив з собою, що я зроблю полотно, яке впитує фарбу. Тобто це полотно Будемо наше. чекати, Ігор. Ще трішки, вже 8 місяців я його тестую, але все рівно я хочу довести до того, що замість італійського паперу, він досить якісний, він шикарний, це компанія Fabiano, це є досить відомо в цілому світі. Можливо, ми придумаємо ґрунт, який буде впитувати фарбу для художників, це буде акварелістів, це буде необхідна річ. А чому я говорю за якість? Тому що ми вирішили теж робити фарби кольорові, акрилові. На основі нашого акрилового ґрунту можна робити акрилову пасту, акрилові фарби. Не подобається мені ще та якість, тому ми її не пускаємо в виробництво. Тобто вона вже в процесі роботи. Тобто у нас в перспективі є виробництво акрилових якісних фарб для художників. Чудово. І ще ми розробляємо, зараз ми розробляємо, тестуємо білило титанове, але на масляній основі вже, на олійній фарбі. Пробуємо, це дуже теж клопітка робота в зв'язку з війною. Всі ланки постачання знищені. Це практично, ви знаєте, в який ми період зараз живемо. Дуже складний період, але ми все рівно працюємо, ми не закривали фірму. Тобто персонал скоротився, люди пішли на війну, слава Богу, живі здорові, ми спілкуємося зі своїми працівниками, але ми не закривали виробництво з однієї причини. Ми йдемо вперед. Ми мусимо йти вперед. Ми мусимо працювати, правильно, так. Ми мусимо працювати і допомагати нашим людям. Ну так, ми все рівно, якщо підприємці загинуть в Україні, тобто знищиться бізнес, Україна пропаде. Я завжди кажу, закрийте одного маленького підприємця, біля якого 40-50 чоловік крутиться, тобто всі щось заробляють, всі десь працюють, якась жіночка то робить, хтось малює то, хтось робить це. Все, це закриття практично бізнесу буде. Тому ми не маємо допустити того. Ми повинні працювати, навіть коли тяжко є. Тому що ви знаєте, яка ситуація, долар 45, але люди вірять, люди малюють. У мене одне задоволення таке було, людина мені після вчора вислала фотографію, де вона намалювала пташки на овальних підрамниках, бо ми ще робимо овальні підрамники. І вона, там така пісня була, я намалюю на папері свої квіти. І я ту пісню переслухав 15 разів, я таке дістав морально задоволений. Мурашки по шкірі після цієї пісні. Так, і ви розумієте, і це на твоєму полотні намальовано. Практично це моє полотно, це придумав я. І воно дає мені натхнення. От якраз художники, там з Open Art Академії час в часу я спостерігаю за вами, дивлюся, як ви малюєте, там Свята, пані була, ми, до речі, знайомі з Вільшани, з Клименко, мені здається, пані Світлана була. Так, Вас в прямому ефірі. Ми з пані Світланою знайомі. Я часто спостерігаю за Open Art Академією, так що я дивлюся, як діти малюють в прямому ефірі, як люди малюють. Останній раз, мені здається, ви малювали Шевченка. Шевченка малювали, так? Дуже приємно. Це був такий пост у нас про Шевченка. Це намалювала Вікторія Карташова. Пані Карташова. Дуже приємно, що ви за нами спостерігаєте. Я постійно кожен день я встаю зранку, перше перевіряю Інстаграм, дивлюся Open Art Academy, вже в прямому ефірі було, щось виставили, якусь сторіс. Приємно є за вами спостерігати, думаю, що ви будете розширювати своє коло, художники будуть приєднуватися до вас, тому що це цікаво. Насправді ми останнім часом, не тільки останнім часом, а коли все ж таки почали працювати, до нас надходило дуже багато таких повідомлень, подяки. Дякуємо, ми відволіклися, от я навіть зараз вам про це кажу, у мене мурашки по шкірі лізуть.
От, і люди відволікаються, малюють, бо все ж таки арт-терапія, і дуже багато митців надали свої безкоштовні майстер-класи для Open Art Академії, щоб українці могли заходити, щоб діти могли свій час якось займати також. То насправді це дуже добре і дуже приємно, що люди так відгукуються і пишуть нам зворотній зв'язок, і ми розуміємо, що ми працюємо, що нам треба працювати. Але сьогодні в нас тема про полотна. Я знаю, тому що багато коли спілкуєшся з новими людьми, да, з початківцями, з художниками, люди не знають, що таке зерно, Ігоре. Я хотіла б вас запитати і трішечки, щоб ви розказали, так як ви працюєте з полотнами, зернистість. Що воно таке? Є мілке зерно, є середнє, є більше, так? І друге запитання, що таке, чим відрізняється галерейна натяжка від простої натяжки? От, дякую. Дивіться, практично в мистецтві використовується, мені здається, 3 типи зерна. Б'язь. Всі називають це слово б'язь, я не знаю, чи воно українське, але його називають дрібнозернисте, практично це як скатертне полотно. Це дуже тоненьке полотно, на ньому пише хлопчатобумажне б'язь. Це є найтонше полотно, і воно передбачено практично для малювання, там зернистість практично не існує. Дуже тоненька нитка, одна нитка і переплетена з другою ниткою. Всі полотна є, називаються вони бавовна, 100%, хлопчатобумажна є. Не всі плетені хрестоподібно. Тобто, отак беремо хрест на хрест, полотно сюди пішло, отак пішло. Оце є хрестоподібність полотна. У б'язі практично, у б'язі не видно тої хрестоподібності. Тому її використовують художники, які малюють обличчя. Тобто, щоб не було видно структури полотна, їм потрібно гладенького полотна. Діти малюють, їм легко малювати, дітям легко малювати на б'язі. Але воно не практично з однієї причини, коли малюєте мастихіном. Мастихін може бути час від часу, вже від того, що на ньому працюють, б'язь можна подерти. Полотно можна просто як ножиком прорізати, воно дуже тоненьке, практично ціло. Потім йде, і воно переважно, чому і ще таке, хай запам'ятають художники, запитайте, будь ласка, глядачі, шановні, ще постійно пише грам на метр квадратний. І дуже часто, чи початківці, чи художник, хто вчився, знає. А хто початківець, грам на метр квадратний. Що означає грам на метр квадратний? Супер. Наприклад, пише 250, у мене навіть на етикетці, зараз вам покажу етикетка, бачите, пише 410 грам на метр квадратний, 250 грам на метр квадратний. Грам на метр квадратний означає, що коли взяли полотно, тобто чистий сировець полотна, проклеїли його 2 рази, прогрунтували 3 рази полотно, щоб вийшло з станка, має пройти 6 етапів. Перепрошую. 2 рази проклеюється, 3 рази ґрунтується. Так, це є свята норма для полотна. Тобто, не дай Бог, 1 раз пропустити, все, це вже нарушена технологія. І цей береться сировець, 1 метр квадратний вирізаєте, і скільки, воно, наприклад, сировець 110 грам важить. Іменно метр квадратний ставлять на вагу, воно важить 110 грам. При виробництві полотна ви його перемалювали, намалювали, прогрунтували, ставите на вагу, воно важить 250 грам. Тому і пишеться 250 грам на метр квадратний. Це є маса полотна ґрунтованого 1 метра квадратного. Бо дуже часто мене запитують, що таке метр квадратний? Чому ви пишете 410 грам на метр квадратний? 410 грам на метр квадратний – це вже є середнє зерно. Це є, називається двунитка, її називають. Чому двунитка? Бо 2 нитки прийшли сюди, і 2 нитки навхрест прийшли. Тобто, отак по 2 нитки пройшли, і художник практично вже бачить клітинку, хрестовину. Це називається двунитка, і воно є міцне, воно є саме міцніше полотно, десь воно йде після льону. З нього напірники роблять, на матрасники роблять, тобто це сильне полотно. Досить сильне, це європейське полотно.
воно є сировець ну, я кажу, напірники, матраси, ну і для художніх матеріалів. Тобто іменно художники користуються тим полотном. Потім іде після середнього зерна, тобто це є між бязю, вже чуть-чуть, ну там пару міліметрів, але художник вже бачить хрестовини. Тобто він вже може собі розмалювати, де він буде цього. На бязі тяжко. Бяз – це майже як папір виглядає, якщо гарно загрунтовано. Потім іде грубе зерно. Крупне його називають, крупнозернисте. Ну це вже гарно, дуже гарно видно клітинки. Це вже для тих художників, хто любить швиденько малювати пейзаж, а-ля пріма, швиденько накинув фарби, мастихіном, воно гарно тримається, тому що фарба в ті клітиночки входить, і воно виглядає, структура красива його полотна. Ну, але художники дуже часто кажуть, що структура то красива, але економніше писати на середньому зерні, бо менше фарби йде. Всі ми економимо. Якого результату хоче добитися художник, розумієте? Мені також подобається іноді писати на мілкозернистому полотні, а іноді мені хочеться от саме такої серйозної структури. І щоб її було видно. Я дуже люблю то грубе зерно. Менше у нас його беруть, переважно у нас ми постачаємо по цілій Україні, бо ми постачаємо товар в рулонах. Тобто художники можуть замовити в компанії Denver Art 1 метр полотна, пів метра полотна, одну планку, 2 планки, скільки хочуть, скільки цього. Тобто ми робимо модульні планки. І художник замовляє собі метр полотна, ми відправляємо метр полотна. Ми вирішили безпосередньо працювати як з компаніями, які беруть нас оптом. Тобто ми постачаємо магазини в Україні. Слава Богу, ми і на Etsy продаємося вже в Америці. Вже наші полотна є і в Нью-Йорку. Вітаю, приємно це чути. Одна компанія, яка працює на Etsy, вони безпосередньо продають наші полотна. І ми вирішили працювати з усіма безпосередньо. Є для того менеджер, вона приймає замовлення від людей, оформляє ці замовлення. Платіж у нас буває наложний, післяоплата, передоплата, як хто вважає. Тобто все вирішує клієнт. Так, якщо у вас дівчата в Open Art Академії будуть малювати, так що безпосередньо можете цього замовляти полотнами. Будемо. Ви прямо можете заходити на сторінку Denver Art Official в Instagram, і ви будете бачити після цього ефіру сторінку Denver Art, і прямо там замовляти, так, Ігоре? Так. Потім ми закінчили з тим полотном, потім іде льон. Льон це ж буває дрібнозернистий, середньозернистий і грубозернистий. Тобто грубозернистий компанія льон не виробляє. Ми не виробляємо з однієї причини, що його чисто бракує в Україні. Тобто є одна компанія, яка виробляє його, але вони наскільки його загрунтовують, що ви в рулоні його не продасте. Тобто він при згинанні в рулон буде тріскати. Ось чому ми виробляємо акриловий ґрунт, який не тріскає. Ми можемо наше полотно зімнути. Це були тести в прямих ефірах. Наше полотно було і в Кока-Колі. Не з'їла його, правда, Кока-Кола. Тобто ви виправляєте полотно і не циво. З чим ще важливе полотно льон, що ми розробили в Україні, мені здається, перший раз в Європі, або може і у світі. Я ще не перевіряв, чи десь є в Європі товар. В Європі точно нема. Компанія розробила своє крафтове полотно. Це ви бачите перед собою льон натуральний. Супер. Тобто це є льон, і це є льон, але він вже прогрунтований. Супер. І він зберігає свою структуру природню. Вау. Це оцей мій винахід, який я патентую в Україні. Чудово. Тобто Я вже хочу. Я обов'язково вам перешлю. Дуже часто на нас на сторінці побачите, що жіночки, там я кажу, жіночки, дівчата, хлопці, художники, митці, малюючи картину на тому полотні, уявіть собі, як би виглядав красиво соняшник. Коли ви залишаєте, чи, наприклад, етностиль, там українська хата, мальви, і ви залишаєте структуру льону.
Тобто в Америці, коли десь місяць назад мені вислали картину, намалювали, вона десь там в Нью-Йорку стоїть, на нашому полотні, і всі питалися його, як він так його прогрунтував, що Так. залишилася структура льону як ззаді, так спереді. Та сама структура. І це полотно не протече. І я його можу згинати, мити, витирати, і він не є слизький, щоб не прийняти фарбу. Тобто тут іде адгезія прекрасна з Це акриловим дуже ґрунтом. чудовий винахід. Оце є винахід компанії. Тому що прийшов один художник, такий відомий, Копчак Андрій з Трускавця, прийшов, каже: Ігор, я щось хочу оригінальне. Ну, і я йому створив це оригінальне, він сподобав собі це і все. І людина в Європі продає свої картини, задоволений по вуха. Правда, заставляють нас бити скоби мідні. Я навіть того не знав, що мідні скоби ззаді. Для того, що оця скоба, вона є залізна. Щоб за 100 років вона не зіржавіла, то треба бити мідну скобу. Ну, ми на 100 років не програмуємо себе, але я думаю, що логотип компанії все рівно Denver Art буде десь по цілому світі. От ви мені нагадали, вертаємося до вашого запитання, галерейна натяжка. Що таке галерейна натяжка? Це натяжка, це полотно натягнуто ззаді. Бачите? Ага. Це полотно натягнуто ззаді, торець красиво виглядає. Тобто воно може бути намальовано, художник може його намалювати і сюди, закінчення картини, і не обов'язково її обрамлювати. Тобто це картина, яка може не обрамлюватися. Тому що вона вже в інтер'єрі вписується класно отак, як є. А є полотно з боковою натяжкою, де скоба видно збоку. Ага, дякую вам. Бачите, ззаді видно підрамник, а скобу видно збоку. Ця картина вже потребує рами. Чисто для естетики вона вже потребує рами. Це економніший варіант, це діти, художні школи. Вони потребують економний варіант, тому це десь 15% економії. Оце є такі види натяжки. Супер. Бокова позаду на образі. Так, галерейно це ззаді полотно натягнуте галерейно. Тобто, як вигляд в галереї. Тобто це вже є картина готова для споглядання. Готова, яку можна не обрамлювати, так. Так, багато картин. Ви бачите, що зараз в сучасному інтер'єрі, в дизайні багато картин практично є без рам. Тому що вони, по-перше, виглядають естетичніше, рама не кожен раз вписується в інтер'єр, а картина сама по собі вже вписується, тому що людина собі іменно вибирає ту картину, яка вписується в інтер'єр. Рама дуже часто і нищить картину. Дякую вам, Ігоре. Ви так дуже добре розповіли. Друзі, я хочу вам ще раз нагадати, можливо, у вас є якісь запитання, пишіть, запитуйте, поки ми маємо таку змогу задати запитання щодо полотен, тому що насправді полотна – це дуже важлива частина для художника. От я, наприклад, сама У мене переб'ю вас. Покажіть картину з боковою натяжкою на стіні. Зараз. Давайте. Да. Оця картина з боковою натяжкою, бачите, і її потрібно раму вставити. Ну, ми в магазині не вставили в себе раму, то є картина, то копія відомого художника, мені здається, Мурілло, італійського художника, то Різдво. І це є бокова натяжка. Це зовсім, бачите, естетичніше, коли ззаді це натягнуто. Але вона все рівно потребує, ця картина потребує обов'язково рами. Це є інтер'єрна картина. Так що, прямо хтось... Дякую. Хтось написав ззаді, покажіть картину. Богданова, так. Дякуємо вам за запитання, але, будь ласка, ще питайте у пана Ігоря, можливо, у вас є якісь питання щодо полотен або до ґрунту, тому що насправді є полотна і в рулоні, і ви відправляєте по всій Україні, так? Так, безпосередньо всіма перевізниками, якими є. Ну, зараз, чесно кажучи, найекономніше стала Нова пошта. Ми з нею маємо договір.
чисто компанії, ми знімаємо договори, що, наприклад, відправити рулон полотна в Одесу, це 12, до речі, ми виробляємо довге полотно, у нас є 12,85 довжина полотна в рулоні, 12 метрів 85 сантиметрів. Це практично найдовше полотно в Україні, що виробляється. Супер. Тобто ми не працюємо ручними станками. Я дивився, що бідні хлопці працюють ручними станками, і ми придумали станок, який повертається до працівника безпосередньо, аж поки не закінчиться рулон полотна. Яка потенційна можливість наша? Можемо виробляти 10 кілометрів полотна в рік. Кілометрів. Тобто в день ми практично виробляємо 50 метрів. 50 метрів полотна в день. Це за 8-годинний робочий день виходить 25 метрів полотна. 25 метрів квадратних полотна. Який вже готовий. Це готовий продукт. На рахунок ґрунту. Ще можу сказати ще раз про ґрунт. Я пам'ятаю, ми були в Ільшані. Там пані Свята Клименко була. І в них закінчилося полотна. Не наскільки гарно малювали і прекрасно малювали. Це був прекрасний час. Літній період. І я випадково привіз їм в подарунок оцей ґрунт. Я привіз 3 кілограми ґрунту. До речі, дівчата з Open Art Academy, чи хлопці, чи художники, можуть теж щось там, якісь ми можемо презенти робити, якісь гарні винагороди можемо робити, ми будемо приймати участь так само. Щось там організуєте, можливо, якась винагорода для ваших там. Дякую, що ви про це сказали, тому що я насправді хотіла анонсувати. Ми приєднаємося безпосередньо до того, щоб взяти участь у будь-яких винагородах. Це людині приємно, тому що все рівно в житті завжди мусить бути лідер. Хто виграє перший, другий, третій подарунок, по тому ми і зробимо подарок. Супер, друзі, будь ласка, слідкуйте за нашими аккаунтами, і ми будемо анонсувати. І, будь ласка, приймайте участь. Дякую вам, Ігоре. В нас є запитання, чи можна придбати полотно та ґрунт безпосередньо в Дрогобичі місцевим жителям? Так, можна безпосередньо приймати. Це в нас є в Дрогобичі магазин Ковчег. Це магазин на Стрийській 6. Там безпосередньо продається полотна, вироби, ґрунти, безпосередньо продається все в магазині Ковчег на Стрийська 6, напроти Петра Павла, ми є в центрі міста Дрогобича. Так що там скажіть, будь ласка, ще раз назву магазину, тому що щось з магазин зв'язком Ковчег. Ковчег. Все, що красиве, зібралося в одне місце. Так як Ной колись зібрав все живе, так ми зібрали всю красоту в Дрогобичі. Мистецтво, іконопис, живопис, фарби, підрамники, полотна, бісер. Тобто в магазині Ковчег можна придбати все, що вам потрібно. В Дрогобичі багато людей, які тимчасово переселені були, дуже багато в нас приїжджали. І я за ґрунт не закінчив. Люди можуть безпосередньо брати ґрунт, особливо у вас в академії. Може закінчитися полотно людині, може безпосередньо ґрунт ґрунтується 2-3 рази ДВП, і ви готові до малювання будь-якої картини. Тобто оцей ґрунт, так, бажано, ще би рекомендував перед тим, як використати цей ґрунт, щоб його багато не втрачати. Тобто людина безпосередньо на папері чи на картоні може його проклеїти клеєм ПВА. Тобто зробити основу для ґрунту. Спочатку, так. Так. Тому що ми основи для проклейки не продаємо, чесно, ми вирішили не продавати проклейку, бо з нею тяжко працювати. Вона безпосередньо готується, безпосередньо використовується. Тобто людина не зрозуміє, як їй працювати з тою проклейкою. Тому за основу для проклейки для ДВП чи картону спокійно можна використати ПВА. Рідесеньке ПВА промастити і потім вже користуватися 2-3 рази, нанести ґрунт, все, ви маєте бездоганну, якісну основу для малювання свого твору. Супер, Ігоре. Насправді велике вам дякую, і нам тут пишуть слова подяки, вам пишуть слова подяки. Хочу подякувати за вашу роботу,
замовляла у вас і не раз, пробувала цього літа закордонні полотна, вони і близько біля ваших не стояли. Велика вам дяка. От, приємно, приємно, Так, насправді. І від багато себе мені. я також хочу вам подякувати, тому що я працювала на полотнах, які виготовляє ваша компанія Denver Art, і я була дуже задоволена. І через малювала на пленері, який організовувала Валерія Велика, «Світ очима художників», і картини через рік виглядають супер. Не треба їх пролаковувати, Не закривати, тому потрібно. що колір зберігається насправді. Так, картини, до речі, не потрібно пролаковувати. От ззаді мене картина намальована на моєму полотні, Так. вона не пролакована. Але вона виглядає якісно, вона виглядає як не жухне. Це важливо для художника. Я кажу, один раз був у нас випадок, коли нам безпосередньо титан продали. Не той, ми не зрозуміли, і ми не розуміли, яка причина, чому шершавість. А де шершавість, там буде й жухнути. Ну, але все рівно ми стараємося будь-що, не дай Бог, але хто виправляти. нічого не робить, той не робить помилок. Добре, Помилки, що... так. Да. Ну, але, бажано, в мистецтві бажано помилки не робити. І я не є, кажу, прихильником того, що у нас в Україні будь-що малюють, будь-що підготовляють для художника, щоб він малював. А вдруг там вийде твір, який за 300 років буде шедевром України. А якщо не подати йому якісний товар? Навіщо людина має вкладати в душу у неякісне полотно? Тому це важливо. Це важливо, тому що можна приготувати їду якісну, але не смачну. І вона забудеться завтра, але полотно, воно залишається. Цей продукт залишається. Ми закінчимо це існування в цьому світі, а наші полотна мають існувати. Тобто, все рівно, рано чи пізно, мені приємно, там, коли в нас магазин приносить товар, там 200 років, 150 картин обрамити, і там ззаді пише штамп якоїсь там компанії, там італійська, ленардеска, чи приємно. Людина вклала ще тоді свій час, свій винахід, і воно залишається. І там пише Україна, там пише Італія, і ми повинні все рівно декларувати себе, що ми щось можемо, а ми дійсно щось можемо. І я завжди всім кажу, я маю досвід життя в Європі, я міг там залишитися, міг працювати в Америці, але я захотів працювати в Україні. Тільки через те, що я мушу тут щось зробити, ця земля мене народила. І я мушу їй віддати щось своє. Звичайно, що тяжко. Ми не дуже сильно працьовитий народ, але ми йдемо вперед. Ми не заробляємо скільки ми могли заробляти в Європі товар. Але не важливо, скільки ти зробиш, важливо, чи ти подаш в цьому життю щось для людини цінного. Залишити після тебе все рівно потрібно щось. Тобто це для покоління. Тому ми стараємося працювати. Я завжди казав, бо мене навіть сьогодні працівник каже, а чого ти мені не дозволиш робити ґрунт? Я кажу, я ще нікому не довіряю. Поки я буду жити, я буду, напевно, ґрунт сам готувати. Навіть якщо я зніму галстук, я завтра буду готувати ґрунт. Ну, підростає моє покоління, син, дочка, можливо, вони будуть заінтересовані працювати в моїй компанії разом зі мною. Чудово, дякуємо вам. І це насправді дуже добре, тому що ми повинні працювати якісно і повинні відчувати всім серцем те, що ми робимо. І тоді з однієї людини починається вся країна. Ну так, ви сказали, що в Open Art Academy дівчата малюють, люди малюють і відпочивають. Так. Ви знаєте, дійсно, реально. У нас є живописний магазин, і в мене ніколи немає поганого настрою. Навіть якщо він паршивий настрій, я заходжу в магазин, колір, живопис. Він лікує. Так що під'єднуйтеся до Open Art Academy, малюйте, надихайте інших, творіть. Іменно тоді, коли ми творимо, ми є людьми. Чим ми відрізняємося від інших? Ми творимо. Ми є творці. Не творці ті, які нас створили, бо хтось нас та й створив, але ми творимо. Тобто наша думка реалізується на полотні. І це чудово. Хтось свою думку малює, пише на листочку паперу. Це є поет. А художник – це є
архітектор, він творить щось. До речі, це саме перша професія в світі. Бо перед тим, як щось зробити, напевно, потрібно було намалювати. Людина свою ідею намалювала, створила, тому художник це є архітектор, він є творець. Так що, дорогі підписчики, творіть, заваляйтеся, малюйте, ризикуйте, чи ризикуйте українською мовою, тому що в кожному ризику знаходиться якась добра ізюмінка, де можна прекрасний твір створити. Дякую вам за такі чудові слова. Будь ласка, друзі, звертайтеся за полотнами до Denver Art. І ми на такій чудовій нотці завершимо сьогоднішню зустріч. І я впевнена, Ігоре, що багато людей будуть повертатися до цього ефіру, тому що ви насправді дуже детально розповіли саме про полотна. І дякую вам за зустріч, за те, що ви згодилися зустрітися. І дякую всім присутнім, що ви були з нами. Дякую, Світлана, так само. Дякую Open Art Academy. Працюємо, творимо. І до перемоги. Все буде Україна. До перемоги. Все буде Україна. До побачення. До побачення. Приємно. До побачення.